Мені приїхала механічна клавіатура із хотсвапом на коричневих свічах із RGB підсвіткою та PBT даблшот кейкапами. Всього за $40. Підпишися на мене, щоб дізнатися, як купувати товари на AliExpress зі знижками. Клавіатура Machinke K500 виготовлена із твердого і надійного пластику. В ній вбудовані коричневі свічі із силою натискання 65 грамів, які звучать дуже тихо, та в додаток зі змащеними стабілізаторами. За бажанням їх можна замінити, бо це хотсвап. Клавіатура має зручний 90% форм-фактор та PBT кейкапи. Підсвітка має 20 режимів підсвічування, які можна налаштувати за допомогою софта. Просто послухайте тайпінг.